Вітаю вас! Ми завжди ризикуємо, вкладаючи кошти у будь-яку справу. Не менший ризик – вкладати гроші під депозити, адже жоден банк не гарантуватиме вам 100% повернення ваших вкладів у разі падіння фінансової установи. Між тим, після падіння десятків банків за останні роки вкладники наполегливо продовжують шукати собі надійного партнера. І, на жаль, не завжди роблять правильний вибір. Отож, про чергові жертви банківських афер, про пошук справедливості та банк Михайлівський піде мова у сьогоднішній програмі «Перехрестя правди». За допомогою до нашої програми звернулися жителі Рівного, які впродовж останніх 2 років вкладали власні накопичення у ПАТ «Банк Михайлівський». Хто 10, хто 50, а хто майже 200 тисяч гривень. Тепер, бідкаються люди, немає ні коштів, ні банку. По-перше, близько знаходиться від місця проживання. По-друге, непогані умови. Банк мав прекрасні рейтинги. Ніяких проблем, ніяких тривожних ситуацій не було. От він швидко йшов, він молодий банк, вважалося, що вже банк, який виходить на ринок і швидко йде вперед, що він є перспективним банком, мабуть, тому. А вже в самому приміщенні банку, там з працівниками вже були розмови, які вигідніші вклади, які невигідніші вклади. І от таким чином попали на капітал. Невелика сума, але вона все рівно дорога ця сума, тому що в моєму віці іншу суму вже не збереш. Впевнений був в тому, що Україна, як в перспективі розвиваюча держава, банк рекламували непогано. Значить, я спілкувався теж з людьми, які погано про цей банк не говорили. І інформація будь-якої від Національного банку по телебаченню, в пресі чи там в газетах не було негативної інформації. Тому і переживати було не за що. Брав би рядом, рядочком. Це на Київській, я там, Київська 6. А я на Соломії рядом живу. Вийшов, пройшов, бо ноги вже не дуже ходять. І так, що там оставалося з жіною, 200-300 гривень кожний місяць, то туди до кучки складували. І лікуватися треба. Та й возраст 75 років, то ж треба, щоб діти захоронили, то хоч по-людськи. Рік пройшов, чи 8 місяців десь так. Появився він банк. Там один був банк, другий, третій. Насобирав я десь 15 тисяч. Вполне достатньо. А потім, так сказати, трошки прихворів, бо вже сердечко не так робить. Вийшов. Ні банка, ні грошей, на дверях одні бірки. То ще таке состояння, тиск пригає, да, і плюс погода. Не по-людськи. Банк Михайлівський з'явився в українському фінансовому просторі у 2013 році. Для його розкрутки застосували активну рекламу, яку дотепер можна зустріти на вулицях Рівного, привабливі умови у вигляді різноманітних програм та вищі, порівняно з іншими фінустановами, відсотки для клієнтів. Саме це, в першу чергу, мало залучити до банку побільше вкладників, бо, як відомо, людина шукає, де зручніше та вигідніше. Банк Михайлівський взагалі на ринку був уже він десь 2014 року. От. Раніше відділення у нас в Рівному було відкрито в февралі, в лютому місяці 2015 року. Коли, я про це узнав, я зайшов поцікавитися депозитною програмою. От. І вже на той момент, уже були, як то кажуть, у них оці всі депозитні програми. Тобто частина депозитів у них була через фінансову оцю компанію, як то кажуть, яка не гарантована фондом. І частина була депозитів напряму з банком, розумієте? І саме цікаве, що ще хочу доповнити, про повну інформаційний вакуум со сторони Нацбанка. В травні місяці цього року я заключив договір депозиту з банком Михайлівським. Коли заключався цей договір, мені було запропоновано зробити вклад з інформаційно-розрахунковим центром. ІРЦ, коротко називається. Інвестиційно-розрахунковим центром ІРЦ.
на що звернулося увагу стосовно цього договору? То, що в самому договорі було зазначено, що в разі, якщо мені потрібно будуть мої гроші від там по там будь-яким потребам, я можу звернутися до керівництва, значить, ІРЦ і отримати їх на протязі 3 днів. Чому на протязі 3 днів? Тому що може попасти субота, неділя або будь-які святкові дні. Особливістю цього банку було те, що клієнтам, які прийшли відкривати депозитні рахунки, окрім гарантії в будь-який момент забрати гроші, тут пропонували підписати ще один дещо дивний договір. Частину або всі кошти під високі відсотки вкладали не в банк Михайлівський, а в ТЗОВ інвестиційно-розрахунковий центр або кредитно-інвестиційний центр. Притому сам банк часто фігурував лише як установа, яка відкривала вкладнику рахунок. Спочатку я укладала договір з банком, а в квітні закінчився термін, і я укладала договір на новий термін. Про інформаційний центр не йшлося. Йшлося тільки про те, що вклад буде гарантувати страхова компанія. І вже вдома я добре прочитала договір, що там він заключений з інформаційним центром, а не з банком як таким. Хоча, звичайно, гроші неслися в касу банку. І банк виступав посередником. Я являюсь вкладником банка Михайлівського з 2015 року. Десь приблизно з грудня, будемо так казати. По таких уже по вкладах в мене ніяких претензій не було. Мені було добре той вклад, що син отримував гроші за зарплатню, так як я зараз не працюю. І я таким чином в будь-який час могла піднести, положити, забрати. Як цей вклад, нам самі банківські працівники розказували про те, що цей вклад можете в будь-який час забрати. Ну так як це була фірма ІРЦ, я задала питання, що я дивлюся, що там була записана фірма ІРЦ. Це АСКО, ВД, страховий збір. Тобто вам захищеність йде, ви платите за це відсотки. І у вас йде захищеність з цією фірмою. Але ви не переживайте в тому плані, що він падає на поточний рахунок під номером 2620. По договорах у банку Михайлівському була така шкала, що, грубо так, половина договорів були чисто від банку, тобто я от фізична особа заключаю договір напряму з банком. От. А друга половина договорів мала уже відношення, якби я теж приходжу в банк, заключаю договір з банком, відкриваю в банку свій поточний рахуночок, на який я кладу гроші, а далі з цього рахунка мої гроші переходять в управління фінансової компанії. Всі вкладники стверджують, що підписати договір із фінансовими компаніями наполегливо радили саме працівники банку. Фахівці з банківської справи стверджують, уже сама схема, яку пропонував банк, мала б викликати у вкладників недовіру. Бо основною метою діяльності кожного банку є отримання прибутку, а не залучення коштів для третього суб'єкта. Це не є банківська діяльність. Банк сам має заробляти в цьому випадку. Він робив так, щоб заробляла якась третя особа. Воно прямо суперечить меті підприємницької діяльності – отримання прибутку. Я можу стверджувати, що в діях тих осіб, з якими люди заключили договори, є ознаки шахрайських дій. Потрібно звертатись уже з заявами про шахрайські дії як представників банку тут на місці, так і представників оцієї компанії товариства з обмеженою відповідальністю інвестиційно-розрахунковий центр. Чому? Тому що не зрозуміло взагалі, що це була за діяльність така, коли в приміщенні банку підписувалися лише з банком договір рахунку, а власне сам договір, за яким громадяни могли отримати відсотки за своїми депозитами, підписувалися з іншою компанією. 23 травня 2016 року несподівано для майже 40 тисяч українських вкладників банку Михайлівський Національний банк України оголосив його неплатоспроможним і ввів тимчасову адміністрацію. Цитуємо офіційне повідомлення НБУ. ПАТ «Банк Михайлівський» був визнаний проблемним 23 грудня 2015 року через ризикову діяльність. З того моменту Національний банк вів роботу з акціонером та менеджментом банку для врегулювання ситуації. 20 травня 2016 року голова правління ПАТ «Банк Михайлівський» Ігор Дорошенко залишив посаду.
Цього ж дня банк заявив, що з технічних причин в ньому не працює система «Операційний день банку». Система запрацювала лише пізно ввечері 20 травня. Куратор, отримавши доступ, побачив велику кількість операцій з переведення вкладів фізичних осіб з фінансової компанії, пов'язаної з банком, на баланс банку. Це збільшило навантаження на фонд гарантування вкладів фізичних осіб з 1,6 мільярда гривень до 2,6 мільярдів гривень. При виявленні таких операцій, що відбуваються у проблемному банку, Національний банк, згідно з законом України про банки та банківську діяльність, зобов'язаний прийняти рішення про віднесення банку до категорії неплатоспроможних. Зараз, коли вже Нацбанк об'явив банк банкрутом, то вже оказується, що банк Михайлівський у нас є, як то кажуть, як то правильно, проблемним, мав статус проблемного банку. І ще мав статус проблемного з 2014 року. От. Ну як це так може банк мати статус проблемного, якщо за 2015 рік банк, визнаний тим же Нацбанком, вийшов в двадцятку банків України з найкращою ліквідністю. Тобто, що таке ліквідність? Це можливість банку розрахуватися зразу по, скажімо, по своїм требуванням. По требуванням там своїх вкладчиків чи по своїм етім. І мало того, ще плюс, війшов за 2015 рік в десятку банків, найбільш динамічно розвивающихся банків України. Ну, я вже не кажу про ту рекламу, яка постійно з телевізора до нас доноситься, на всіх афішах і тому подобне. Оскільки я зараз знаю, що було кураторство Національного банку, дійсно, я підтверджую те, що працівники банку, саме Михайлівський, нас агітували вкладати гроші в цей «Капітал Плюс». Тобто той куруючий з Національного банку, він про це не міг не знати, оскільки це офіційно заключались договори. Люди пішли на цю, так скажімо, угоду, тому що обіцяли, що страхова компанія в разі якихось неспроможностей банку поверне кошти. Як виявилося, це є, зараз Національний банк трактує це як нелегальні якісь операції. Після 23 травня доступ до детальної інформації та персональних рахунків було заблоковано. За словами вкладників, неможливо отримати і довідки про стан рахунків. Олег Внук розповів, що люди годинами стояли під фондом гарантування вкладів в надії отримати довідки. Проте максимум, що вдалося, це написати заяву про бажання такий папір отримати. Так, оказується, людей по черзі почали запускати в банк, але довідки ніхто так і не взяв. Якщо буде від банка довідка, що да, у нас оці гроші, що нам повернула фінансова компанія, знаходяться на нашому поточному рахунку, тоді єдина нам дорога, тоді судиться з фондом і все. Іначого виходу немає. Ну, ніхто ж не буде свої кровно зароблені гроші комусь дарити. Тим більше, що, скажімо так, таких, це, як то кажуть, нова видумка і нова махінація. Уже не поймеш від кого, чи від фонду, чи від банку. Більше місяця Національний банк заборонив видати нам, вкладникам, стан рахунку. Тобто, в мене є рахунки в банку Михайлівський, це фактично ніби як моя власність, а інформацію про стан цих рахунків Національний банк блокує з незрозумілих питань. І наші відділення, вони уникають відповіді. Тимчасову адміністрацію у банку Михайлівський продовжували до 22 липня. На офіційному сайті фонду гарантування вкладів 14 липня публікують інформацію про початок виплат коштів вкладникам банк Михайлівський. В Рівненській області кошти виплачуватимуть у ПАД «Кредобанк». Про тих, хто підписував договір із фінансовими фірмами ІРЦ і КРЦ, не йдеться. 21 липня читаємо інформацію про опрацьовані 60% заяв щодо видачі довідок. Затримку пояснюють значним обсягом бажаючих отримати такі документи. У мене була надія, що це нормальний банк. І в кінці кінців, навіть якщо він банкрутує, у мене там було вклади, скажімо, до 200 тисяч.
Я якби спокійно до цього відноситься, але просто не дають інформації про стан рахунків. Вони кажуть, ваших грошей нема. Ну, ми ж дали в банк, який отримав ліцензію від української держави, Національного банку. Як ці гроші могли десь піти? Для чого тоді давати ліцензію? Для чого вводити цього, значить, представника Національного банку, який не здатний контролювати? При цьому отримують заробітні плати сотні тисяч, а ми вклали, от пенсіонери вклали там 30 тисяч своїх десь собі, дійсно, щоб оплатити комунальні платежі. Сроки вже давним-давно всі, як то кажуть, проштрафлені, вже давним-давно мають бути ці списки, списків немає. 15 числа в п'ятницю люди, які пішли в банки агенти отримувати свої гроші, ну, скажімо так, 95% людей, вони себе в цих списках не знайшли. На вчорашній день Нацбанк повідомив, що оприлюднить офіційний графік. І на даний момент такого графіка, як то кажуть, так і немає. Люди повинні піти двома шляхами. Шлях перший, вони безумовно повинні звертатись до фонду гарантування вкладів фізичних осіб, до банку Михайлівського, відповідно. І перше, для отримання довідки про стан рахунку. Ну, що все-таки рахунок у них відкритий в банку, і навіть якщо там 0 гривень, 0 копійок, буде чітка інформація, що там 0 гривень, 0 копійок, і далі можна буде вже з цими матеріалами йти відповідно в правоохоронні органи, перш за все це Національна поліція, і далі вже Національна поліція матиме певні підстави для того, щоб починати певні там слідчі-оперативні заходи. Якщо тисячі клієнтів банку принаймні отримували відсотки, то Олег Обоєнко, зваживши всі за і проти, встиг лише вкласти чималу суму у банк. Жодного разу дивідендів вкладена сума не принесла. Натомість лише головний біль. Перший раз я дізнався по телевізору в понеділок, не пам'ятаю, 23-го чи якого числа, коли в 9 вечора по титрам побачив, що банк Михайлівський визнаний неплатоспроможним. Я перезвонив керівнику цього банка, пані Христинська, прізвище її, і повідомив їй, що така ситуація, щось... Так сказати, ви мені впевнено говорили, що з банком проблем ніяких не буде, а тут по телевізору пишуть таку, ну, якби, не дуже добру інформацію. Пані Христинська пояснила, що ви можете не переживати, так як ваші гроші в повному обсязі перераховані на ваш поточний рахунок в банк Михайлівський, і ви їх отримаєте після перевірки Національного банку, так як введена тимчасова адміністрація. Ми зв'язалися телефоном із начальником Рівненського відділення банку Михайлівський Наталією Христинською, однак вона повідомила, що не може коментувати ситуацію, що склалася. Мовляв, це заборонено правлінням банку, але дала зрозуміти, що і для неї це цілковита несподіванка. Підтвердили це поза камерою і колишні працівники банку, які також потерпіли від шахрайських дій. Є такі, що вкладували, що влетіли, є такі, що якби тільки родичі, знайомі, близькі. Ці депозити взагалі не будуть оплачуватись, так говорить фонд і всі інші. Це були незаконні дії, все. КІЦ і РЦ. Інформаційний вакуум щодо стану рахунків, проблеми з отриманням довідок, суперечливі листи наштовхують вкладників на неоднозначні висновки. Олег Внук, який регулярно їздить до столиці шукати правду, розповідає про листування між НБУ та банком Михайлівський і оприлюднює зміст листів. Листом від 18 травня НБУ банк повідомив НБУ про те, що до 25 травня вже повинен бути перший етап погашення по цьому графіку. От. Що було зроблено фінансовою компанією? Фінансова компанія, замість того, щоб погашати поетапно, оці всі гроші нам вертати, вона 19 травня, фінансова компанія достроково, в повному обсязі, согласно требуванням Нацбанка, вернула всім абсолютно вкладчикам ці гроші. Тобто вернула гроші на наші поточні рахунки. Банк Михайлівський направляє офіційне письмо, це було 23.05, офіційним письмом він повідомляє Нацбанк, що от бачите, наші всі зобов'язання, графік досрочно погашений і ніяких більше зобов'язань між фінансовими компаніями і фізичними особами немає. Тобто ми всі ваші, як то кажуть, умови виконали. Чим відповів на це Нацбанк? Нацбанк вводить тимчасову адміністрацію. Нацбанк ввів тимчасову адміністрацію і сказав, що оці всі повернення нам коштів – це незаконно проведені операції, тобто махінації.
Нам не вдалося отримати пояснення від Національного банку України. Якщо керівник управління НБУ в Рівненській області був готовий коментувати ситуацію, то дозволу від Києва він не отримав. НБУ у відповідь на наш запит порадив звернутися до фонду гарантування вкладів фізичних осіб, а ті, в свою чергу, користуватися офіційною інформацією із сайту. У приватній розмові один із працівників фонду підтвердив, що частина людей, яка підписувала договір із сумнівними фірмами, коштів не отримає. Все залежить від результатів перевірки. Людей такий підхід обурює. По мірі ліквідації банку фонд гарантування вкладів у нас не визнає за нами права, що ми маємо право на відшкодування нашої гарантованої суми в розмірі 200 тисяч. Вони кажуть, що те, що у нас нам фінансова компанія з нами розрахувалася, то це вона зробила, перерахунки ці були фіктивними, і банк їх визнав нікчемними. Ми не можемо знати, що власники банку шахраї. Це нереально для кожного з нас. Звідки ми це знаємо? Ми знаємо, що банк має ліцензію, значить дозвіл на свою діяльність. Ми знаємо, що банк керується Національним банком України і відповідно має певні зобов'язання слідкувати за дотриманням законності банку і відсутністю тих шахрайських схем. А тепер нам кажуть, що ми зв'язалися з шахраями. Вибачте, як ми могли знати, що ми зв'язалися з шахраями? Напевно, ті люди, які бачили, що там проводяться незаконні дії, шахрайські якісь схеми виводу грошей. А з грудня місяця у банку був введений куратор. Він не міг не бачити того, що там проводиться якась тіньова схема виводу грошей і так далі. Ошукані вкладники не мають наміру дарувати зароблені гроші. Вони контактують між собою, пишуть звернення до місцевої та столичної влади, апелюють до банківських установ та до фонду гарантування вкладів фізичних осіб з проханням зробити все для повернення коштів, а також пікетують київські установи. Тільки чи почують їх там? Чого ми домиваємося на сьогодні? Щоб все-таки фонд шукав крайніх не серед нас, вкладників, розумієте, а все-таки до нас, вкладників, повівся, оскільки ми вкладували свої гроші першим ділом в економіку нашої України, щоб не позичати там в МВФ ці гроші і тому подобне. Ми, коли йшли в банк той же Михайлівський, ми перш за все йшли в банк, як банк Михайлівський, як український банк. Серед нас дуже багато пенсіонерів. Взагалі по області нас більше 500 вкладників банку Михайлівського, яким фонд гарантування не обіцяє повернути жодної копійки. А для багатьох пенсіонерів це були останні гроші в їхньому житті. І як дехто говорить, ми їздили неодноразово вже в Київ, люди плачуть і кажуть, що це були їхні гробові гроші. Вони збирали ці гроші на те, щоб діти могли потім достойно їх похоронити, поставити пам'ять, тому що після смерті в наш важкий такий нелегкий час не стати тягарем для своїх дітей. Ну, крім того, є ж і інші люди, які збирали гроші на навчання дітей, на лікування, на житло в кінці кінців. Нам мало що, ми всі громадяни, кожен хоче жити. Коли банк визнається неплатоспроможним, іншими словами, банкрутує, єдина надія у людей на фонд гарантування вкладів фізичних осіб, який повертає кошти у розмірі до 200 тисяч гривень. Однак, якщо банк застосовує сумнівні схеми чи маніпуляції з грошима, фонд може відмовити у обов'язковій виплаті клієнту. Саме про такі схеми йдеться у інформації того ж фонду гарантування вкладів фізичних осіб за 19 липня цього року. Мовляв, схеми з видачі та погашення кредитів у банк Михайлівський безпосередньо перед введенням тимчасової адміністрації здійснювалися без коштів, а виключно шляхом запису у бухгалтерських документах. Відомо, що 25 липня, коли вкладники банку пікетували фонд гарантування вкладів, голова Нацбанку Валерія Гонтарєва повідомила, що банк Михайлівський мав намір нагріти державу на мільярд гривень. І тепер є всі підстави для притягнення його керівників до кримінальної відповідальності. Я думаю, що все-таки там будуть кримінальні справи, і кримінальні справи покажуть. У нас по всім банкам завжди бувають кримінальні справи. Більше їх, менше, є якісь вироки, немає. Але кримінальні справи завжди є через те, що, як правило, в абсолютної більшості, не у всіх, але в абсолютної більшості банків є чіткі ознаки відразу по їх роботі, є чіткі ознаки шахрайських дій. І,
треба завжди дивитися за репутацією банку. Людям вже цілеспрямовано, масово потрібно вже зараз починати, по-перше, подавати заяву в органи внутрішніх справ, вірніше, національну поліцію, і, зрозуміло, звертатися як до банка Михайлівського, так і до фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Справа в тому, що гроші, перший варіант, ми не знаємо, куди повернені ці кошти. Від яких суб'єктів, яким суб'єктам? Ми не маємо жодних документів стосовно цього. Тому перше, що людям необхідно отримати довідки про стан рахунку, щоб вони знали, чи є у них на рахунку. Що грошові кошти на рахунку, вони належать особі. І тоді вже можна буде про щось говорити. Якщо просто є на рахунках в банку, то це зовсім інше. Станом на 20 липня вкладники неплатоспроможного ПАТ «Банк Михайлівський» у рамках виплати фондом гарантованої суми відшкодування отримали 335 мільйонів гривень. А це лише третина від загального обсягу запланованих виплат. Коли і кому буде повернуто кошти, наразі невідомо. Від того, чи визнає фонд зарахування фінансових компаній, залежить, чи отримають люди свої вклади. А в багатьох це сотні тисяч гривень. Не по-людськи. Я живу в державі, 52 роки відпрацював, я пенсіонер, я ветеран військовий, я учасник бойових дій, пройшов і Африку, Сомалі, і Сирію, на голландські висоти. І тут со мною поступило чи держава, чи якийсь мародер, чистий, фінансовий мародер. З хорошою шиєю, яку крути голову. І обікрали мене. По-чистому обікрали. Я зараз на одну пенсію, а пенсія не очень-то. Якось на душі-то неприємно. Є гарант Конституції, є уряд, є Верховна Рада, є головний банкір, є помічники. А ніхто це не хоче рішати. Бо воно все це в одній каструлі, як вареники в сметані. Поколотили, зачерпнули, порозділили по карманам. А ти, діду, іди здихай, ти нікому не нужен. Якби ці гроші пішли на лікування онкохворих дітей, онкохворих людей, якби ці гроші пішли, скажімо, на будівництво храму до Господа Бога, скажімо, ми могли молитися за наше життя складне, на щось інше, яке дійсно важливе, можливо, можна би сказати, так, да, я обійдуся, я проживу, в мене криша над головою є, в мене кусок хліба, скажімо, якийсь там пенсія нещасна, це. Але чому ми маємо дарувати гроші шахраям, то я думаю, що ніхто з нас не повість. Аби повернути віру людей, держава повинна об'єктивно і прозоро розслідувати дані афери і притягти винних до відповідальності. Але не для відводу очей, а реально, аби доказати, що в Україні таки діють закони і вони однакові для всіх. А ще повернути людям гроші, бо це також гарантовано законом. Бо людина і її інтереси мають бути на першому місці. І саме такий принцип сповідують прогресивні європейські держави. А тим, хто має намір завтра вкласти гроші в банк, наполегливо радимо перестрахуватися, порадитися із фахівцями, перевірити всю доступну інформацію і лише тоді приймати зважене рішення. Будьмо пильними. До зустрічі на перехресті.